Добрий вечір, це тема дня. А тема нашого ефіру – зовнішнє незалежне оцінювання 2019. Що потрібно знати про цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання та що зміниться в процедурі тестування у 2019 році, розповість наша сьогоднішня гостя. У нас в студії заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Трубнікова. Людмила Володимирівна, я рада вітати вас в нашій студії. Вітаю вас. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. 8 січня розпочалась реєстрація бажаючих взяти участь у пробному ЗНО, яка триватиме до 31 січня. Людмила Володимирівна, будь ласка, що таке пробне зовнішнє незалежне оцінювання і для чого воно проводиться? Ну, якщо можна так сказати, пробне зовнішнє незалежне оцінювання – це генеральна репетиція перед основним тестуванням, яке відбудеться в травні-червні місяці цього року. Пробне тестування може пройти бажаюча особа, яка вже має загальну середню освіту. Це може бути випускник 2019 року, це може бути навіть учень 10 класу загальноосвітніх навчальних закладів, які в 10 класі знаходяться в цьому році. Що передбачає пробне незалежне оцінювання? Під час проходження пробного тестування кожна особа може ознайомитися, перш за все, з процедурою проходження зовнішнього оцінювання. Процедура пробного тестування і процедура основної сесії проходить ідентично, тобто ніяких змін під час основної сесії не буде. Далі кожен учасник пробного тестування може ознайомитися із тими завданнями, які будуть на основній сесії. Але це не значить, що це будуть ідентичні завдання, а це будуть ті завдання, подібні до тих завдань, які будуть під час основної сесії. Схожі, тобто, так? Так. Особа може перевірити на себе, наскільки вона готова до проходження тестування у 2019 році. Ну і, звичайно, маючи час до травня місяця, надолужити ті прогалини в знаннях, які є. Або вирішити, готова до вступу, до проходження тестування, чи не готова. Дуже є хороший сервіс, що другий рік поспіль Український центр оцінювання якості освіти надає можливість особам, які проходять пробне тестування, перевірити свої знання. Тобто ті результати, які отримують наші учасники тестування під час пробного, можуть отримати в шкалі за 12-бальною шкалою і за 100-бальною шкалою від 100 до 200. Тобто такі результати, які отримають під час проходження тестування під час основної сесії. Людмила Володимирівна, а скажіть, будь ласка, чи є зовнішнє незалежне оцінювання обов'язковим? Якщо ви маєте на увазі пробне зовнішнє незалежне оцінювання, я маю на увазі пробне, адже зараз про нього мова. Реєструємося до пробного. Так, воно не є обов'язковим, але я би радила тим особам, які бажають в цьому році пройти тестування в основну сесію, хоча б один предмет зареєструватися до проходження під час пробного тестування. Тому що це і адаптація до процедури, це особа відчує себе, як вона буде проходити тестування під час основної сесії. Пробне незалежне оцінювання – це безкоштовна процедура, чи за неї треба платити, якщо треба платити, скільки? Дуже шкода, звичайно, що ця процедура не безкоштовна, але регіональні центри, які проводять, опікуються пробним тестуванням, вони не мають прибутку з цієї кампанії, а коштує це тестування, одне тестування – 136 гривень. Пробне тестування пройде в березні місяці, це буде дві суботи. Це буде 16 березня і 23 березня. 16 березня учасники, які зареєструються до пробного тестування, зможуть пройти тестування з української мови і літератури,
А наступна субота – це решта предметів. Це математика, історія України, хімія, фізика – всі ті предмети, які заявлені до зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вплине проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання на основний результат? Ні, звичайно. Особа може себе перевірити, наскільки вона готова до проходження зовнішнього незалежного оцінювання 2019 році. Але результати пробних тестування ніяк не впливають на результати основної сесії. І більш того, я хочу сказати, що ось реєстрація, яка зараз проходить на пробне тестування, вона не є реєстрацією до основної сесії. Зареєструватися на пробне тестування можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Ми підпорядковані, наша область, Херсонському регіональному центру оцінювання якості освіти. То, вийшовши на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, можна зареєструватися до пробного тестування. А вже реєстрація на основну сесію буде відбуватися з 5 лютого по 25 березня, і ця реєстрація буде відбуватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я хотіла б, щоб наші абітурієнти, наші випускники добре це усвідомили, бо часто буває, що особа зареєструвалася до пробного тестування і вважає, що вона зможе взяти участь в основній сесії. На жаль, це не так. Не так. Наші колеги з Полтави присвятили темі ЗНО один з перших у новому році випусків програм. І зараз я пропоную вам їх відеоматеріал. Будь ласка. Одинадцятикласниця Олеся Сидоренко вступатиме до медичного вузу. Перед складанням ЗНО, каже, пройде пробне тестування. 132 гривні один предмет оплачую я, ну, батьки, я батьки. Однокласник Олесі Марк теж писатиме пробний тест. За його вартість платитиме сам. Я буду сплачувати ЗНО зі своїх кишенькових коштів. Можливо, б трішечки нижче, було б краще, але що зробити? Треба здавати ЗНО. Єгор хоче навчатись у Києві. Нині готується до ЗНО. Пробне тестування складатиме, каже, платитимуть батьки. Це помірна вартість. Хотілося б менше, але ну, якщо така ціна визначена, то дякуємо хоч за таку можливість. Дороговато. Якщо є така можливість країни, можливо, безкоштовно його зробити. Вартість пробного зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року – від 132 до 139 гривень. Вартість залежить від регіону, де проживає учасник тесту. На Полтавщині сплачуватимуть 132 гривні, така ж вартість на Житомирщині, Хмельниччині, Сумщині, Вінниччині та Харківщині. На Херсонщині вартість пробного тесту – 134 гривні, на Дніпропетровщині – 136 гривень 50 копійок, Івано-Франківщина, Київщина, Львівщина, Одещина – 138 гривень, на Луганщині та Донеччині – 139 гривень. Інформацію підтвердила відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині Наталія Барболіна. Складається окремий кошторис, всі ті надходження, які вони отримують від учасників, вони абсолютно всі до копійки повинні бути використані на видрук матеріалів, на оплату праці тих працівників, які будуть забезпечувати роботу пунктів проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Плюс робота спецзв'язку, які забезпечуватимуть доставку матеріалів на пункти тестування, плюс робота поліції. З 8 січня почнеться реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Вона триватиме до 31 січня. Про це повідомила Наталія Барболіна. 2019 року пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури відбудеться 16 березня, з решти предметів – 23 березня.
Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, і сьогодні ми говоримо про пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року. Людмила Володимирівна, будь ласка, пробне зовнішнє ЗНО вже незабаром. А коли розпочнеться основна сесія ЗНО? Я вже повторюся, що основна сесія починається 21 травня. І основна сесія починається із такого предмету, як математика. А закінчуємо ми тестування під основну сесію 13 червня таким предметом хімія. Але я ще раз хочу повторити нашим випускникам, що реєстрація, яка зараз проходить на пробне тестування, не може замінити реєстрацію на основну сесію. І наголошую ще раз, що реєстрація на основну сесію розпочнеться 5 лютого і буде тривати до 25 березня. Тобто часу достатньо, але хочу наголосити, що не варто залишати на останні дні реєстрацію до основної сесії, тому що можна втратити шанс пройти тестування, пройти зовнішнє незалежне оцінювання в 2019 році. Тестування, реєстрація на основну сесію буде відбуватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. На сайті є сторіночка «Реєстрація». За допомогою програми формується реєстраційна картка, докладаються певні документи, перелік цих документів оприлюднено теж на сайті Українського центру. І такі документи направляються до регіонального центру оцінювання якості освіти. Це якщо випускник, ми кажемо випускники минулих років, це ті випускники, які вже мають, це ті особи, які вже мають атестат про загальну середню освіту. Трішечки є різниця в реєстрації до основної сесії, це у випускників 2019 року. І під цю категорію також підлягають учні професійно-технічних училищ і студенти вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Особи також реєструються, використовуючи програму реєстрації, але в кожному закладі загальної середньої освіти, в закладах професійно-технічної освіти і в вищих навчальних закладах 1-2 рівня акредитації, там, де випускники отримують в цьому році загальну середню освіту, або ми кажемо атестат про загальну середню освіту, є особи, які відповідають за надсилання, за комплекти документів, які надсилаються до регіональних центрів. Тобто наші випускники реєструються самостійно, а надають документи цій особі в закладі, в якому навчаються. Комплект документів формується, складається список, завіряється печаткою директора навчального закладу і направляється до регіонального центру. На початку програми ми зазначили, що відбулись зміни в ЗНО в 2019 році. Будь ласка, Людмила Володимирівна. Ну, я хочу сказати, що великих таких змін порівняно з 2018 роком, в 2019 році немає. Є єдина така зміна, це для учнів професійно-технічних училищ і студентів вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. В минулому році, щоб отримати атестат про загальну середню освіту, категорії цих осіб здавали державну підсумкову атестацію лише з української мови в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто проходили зовнішнє незалежне оцінювання із української мови і літератури, і українська мова зараховувалася, результати з української мови зараховувалися як результати державної підсумкової атестації. У 2019 році міністерство вирішує, що ще один предмет обов'язковий – це математика або історія України за вибором учня-студента – теж буде здаватися державна підсумкова атестація в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Оце такі новації, що є на сьогодні.
Не дуже багато змін. Так. А в минулому році іноземна мова до тесту з іноземної мови був такий включений такий вид діяльності, як аудіювання. То в цьому році це вже вдруге буде, то я думаю, що це не є такою новацією. Під час пробного тестування можна буде зареєструватися до іноземної мови, хто планує проходити тестування в основну сесію, і відчути, попробувати, як відбувається аудіювання під час основної сесії. Скільки предметів може обрати випускник загальноосвітнього навчального закладу для отримання документа про повну середню освіту? Ну, для того, щоб отримати атестат, то досить зареєструватися, три предмети зареєструвати. Це українська мова і література, обов'язково українська мова зараховується як результати державної підсумкової атестації. Це математика або історія України, це теж обов'язковий. Особа вибирає, випускник вибирає сам, незважаючи на те, в якому класі він навчається, я маю на увазі профіль класу. Чи то природничий, чи то гуманітарний, можна вибрати або математику, або історію України. І третій предмет на вибір – це з переліку останніх, тобто це хімія, фізика, географія, біологія, іноземна мова. Але може бути і вибір, якщо основним предметом особа вибрала математику, то можна третім предметом вибрати історію України. Тобто для того, щоб отримати атестат, треба пройти державну підсумкову атестацію в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання з трьох предметів. А ось взагалі можна зареєструвати чотири предмети. Четвертий предмет особа реєструє, випускник реєструє для того, щоб мати можливість подати документи для вступу до вишів не в один вуз, а може бути і гуманітарного спрямування, і природничо-математичного спрямування, тобто, щоб особа могла використати свої можливості подати в декілька вузів заяви. Максимум можна зареєструвати чотири. Для атестату потрібно три предмети. Людмила Володимирівна, а з яким переліком предметів ви рекомендуєте абітурієнтам або випускникам ознайомитись більш детально? Перш ніж реєструватися до основної сесії, треба визначитися з тим, до якого вишу, до якого вищого навчального закладу особа хоче вступати. Є такий документ, це умови вступу до вищих навчальних закладів України. Цей документ вже затверджений наказом Міністерства освіти і науки України. Треба ознайомитися обов'язково з цим документом, тому що в цьому документі є перелік тих предметів, які потрібні для вступу до того чи іншого вишу. Людмила Володимирівна, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Хотіла запитати, дивіться, якщо я у 2009 році закінчила школу, чи потрібно мені здавати зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб в 2019-му поступати кудись? Так, тобто вже 10 років пройшло. Так. Я хочу сказати, що в 2019 році, щоб вступити до вищого навчального закладу, потрібно мати сертифікати 17-го або 18-го або 19-го року. Крім іноземної мови, іноземна мова, тільки сертифікати чинні будуть 18-го і 19-го року. Якщо в 2009 році закінчувала наша глядачка, закінчувала школу, і навіть якщо проходила зовнішнє незалежне оцінення для вступу, то сертифікати 2009 року не будуть мати приймати участь в конкурсі до вступу до вищого навчального закладу. Тобто зовнішнє незалежне оцінювання треба проходити, якщо особа вступає до вишів в Україні. А скажіть, будь ласка, Людмила Володимирівна, чи можуть представники національних меншин здавати іспити своєю рідною мовою?
Так, звичайно, передбачено, під час реєстрації особа може вказати, якою мовою хоче здавати тест. Ну, зазвичай, якщо проаналізувати з початку 2008 року, то в нас в Миколаївській області вибирають зазвичай українською і російською мовою. Переклад буде тестів зроблений. Але в тому випадку, якщо особа помітить під час реєстрації, що вона хоче здавати, скажімо, російською, угорською. Обов'язково треба помітити. Обов'язково вибирається переклад, який треба даній особі. Ну, звичайно, це крім таких предметів, як українська мова і література, зрозуміло, і іноземні мови. А чи можуть є ще така нова, такий новий вид зовнішнього незалежного оцінювання, як ЗНО онлайн? Чи відбуватимуться такі іспити? Як вони? На даний момент, і в 2019 році, зовнішнє незалежне оцінювання проходить в паперовому варіанті. Тобто кожна особа, яка зареєструвалася, вона отримає перепустку запрошення на пункт тестування, де буде вказано, на який пункт, коли, дата, коли треба пройти. І відбувається в паперовому варіанті. Кожному роздається тестовий зошит, бланки відповідей. Тестовий зошит – це зошит, в якому прописані завдання. Бланк відповідей – це там, де треба проставити правильні відповіді. Тестовий зошит – це є чернетка. Особа після закінчення тестування може забрати її з собою. А бланк відповідей здається для обробки, для перевірки, обробляються в регіональних центрах. Тоді, коли вже всі бланки відповідей перевірені, надсилаються результати до українського центру, і там відбувається шкалювання. Якщо особа зареєструвала предмети як державну підсумкову атестацію, то такі предмети будуть прошкальовані в 12-бальній системі. І за 100-бальною системою від 100 до 200. Якщо особа вказала, що цей результат їй не треба зараховувати як державну підсумкову атестацію, то такі результати будуть прошкальовані в 100-бальній шкалі від 100 до 200. А скажіть, будь ласка, Людмила Володимировна, чи є у вас дані про дисципліни, які будуть популярні в цьому році? Ну, якщо... Можна так спросити? Можна. Якщо проаналізувати... Аналіз нам може дати таку статистику, так? Ну, перш за все, українська мова і література – це обов'язковий предмет як для випускників, які хочуть отримати атестат, тобто державна підсумкова атестація з української мови, так і для вступу. Щоб вступити в будь-який вищий навчальний заклад України, обов'язково треба пройти тестування з української мови і літератури. Далі математика, історія України. У нас у Миколаївській області на декілька відсотків більше чомусь вибирають історію України. Менше в минулому, позаминулому році. Менше трішечки математики. Але це два тих предмети, які теж є дуже масово. Ну, є і не масовим таким предметом, це англійська мова, зараз він стає популярним. Біологія, хімія, чомусь трішки менше в минулому році зареєструвалися до фізики. Але я хочу сказати, що популярні предмети, вони будуть такі популярні предмети, які вищі навчальні заклади більше замовлять для вступу до вищих навчальних закладів. І, будь ласка, наостанок, Людмила Володимирівна, ваші побажання абітурієнтам, випускникам, що б ви хотіли б їм сказати? Ну, перш за дуже все, коротко. Так, добре. Перш за все, я хочу сказати, щоб готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, треба вивчати програмовий матеріал в загальноосвітніх навчальних закладах. Готуйтеся, вивчайте, і хай ваші мрії збуваються. Вступайте до вищих навчальних закладів, отримайте ті професії, які ви, я вам бажаю успіхів. Людмила Володимирівна, спасибі вам, що ви були з нами. Це була тема дня. На все добре.